Єдність героя, якому назавжди 23. На Дніпропетровщині попрощалися з бійцем добровольчого корпусу Максимом Ляхом. Зможуть і на велосипед сісти, і город копати. Метод раннього протезування дозволяє максимально зберегти якість життя. 14 медалей різного ґатунку. Як наші бадмінтоністи відстоювали честь Дніпра на всеукраїнському чемпіонаті. Нам є що вам розповісти. Найближчі півгодини на відкритому новини у студії Валерія Майна. Вітаю! Дніпропетровщина вже котру ніч не спить. З вівторка на середу окупанти знов запустили на територію області безпілотники. Їх гуркіт підрозділи повітряного командування «Схід» заглушили близько опівночі. Вартові неба знищили 3 дрони «Шахет», за що їм велика повага. Майже 1000 пошкоджених приватних будинків, побито понад 800 квартир. Марганець ледь не через день під ворожими обстрілами. Окупант гатить по місту хаотично. Вбивчі снаряди летять у будинки та подвір'я. Уламки ракет руйнують дахи та стіни квартир. Як тримається місто мужніх шахтарів – далі в сюжеті. Окупанти з дронів обстріляли Марганець. Боєприпаси скидали просто у двори місцевих. Після ворожої атаки залишились величезні вирви від снарядів. Вибухи пошкодили і комунікації. Це, мабуть, штук 6-7, я точно не пам'ятаю, але хорошо бахкали. Вибухова хвиля була сильна? Вібрація? Дуже сильна, так. Да. Що ви говорите, що у вас вдома? Це не снаряд. А що це було? А я не знаю, що то було таке. Мабуть, ті шахеди. У кількох метрах від першого ворожого снаряду розірвався другий. Люди ходять по розбитому склу, бо у багатоповерхівці ударною хвилею повибивало шибки. Там навіть окно. В момент вибуху пані Надія разом із сином Дмитром були вдома. Від удару у квартирі повибивало всі вікна. А на кухню прилетів уламок від снаряду. Кажуть, дивом вціліли. Так, він стояв. Якраз стіл стояв боком, я сидів ось тут. Тобі ж буквально рядом біля мене пролетів осколок. Навіть якщо ви глянете, заклила мати дирку, там отвір був у сітці, не видно. У гуманітарному штабі Марганці робота не зупиняється. Тут волонтери завантажують чергову партію продуктових наборів. Їх видають переселенцям, постраждалим від ворожих обстрілів, багатодітним родинам та людям з інвалідністю. Щомісяця у штаб надсилають більше 8000 наборів. І хлібці, і арахіс, і крупи. Різні крупи. Макарони, і вівсянка, і цукор є, і рибні тут консерви є, бобові, і чай, ну, взагалі, і кукурузка. Тим часом в коридорі вже вишикувалась черга за непродовольчими наборами. Від управління Верховного комісара ООН у справах біженців мешканцям Марганцю роздають понад 1000 комплектів необхідних речей. Кожна людина саме отримає у нас. Це матраси, подушки, також термоси, рідке мило, постільна білизна, сонячні лампи. Це для родини набір посуду. Також для родин, ну, для кожної особи ми підготували на видачу рушники. І для сім'ї сімейна гігієна. На отримання гуманітарки заповнює документи пані Лариса. Каже, після ворожого обстрілу їй у господарстві знадобиться все. Був привіт, да. А ще в мене порушило кришу, вікна повилітали, криша над моєю квартирою якраз. І саме та гараж, згорів гараж і все, що було в гаражі. Після того, як допомогу отримають марганчани, гуманітарна місія поїде до Нікополя. Вікторія Вахрушина, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий». І від сьогодні стартувала програма «Є-відновлення». Це компенсації тим, чиє житло постраждало через російську агресію. У Міністерстві розвитку громад повідомили, на першому етапі допомогу отримають люди, чиї будинки потребують косметичного ремонту. Тобто вони придатні для проживання, але необхідно замінити вікна, двері, полагодити дах. Максимальна сума на один об'єкт – 200 тисяч гривень. Відшкодування отримають ті українці, які живуть на неокупованих територіях,
територіях і чиї будинки не були відремонтовані. Але уряд вже працює над механізмом компенсації для тих громадян, хто вже зробив ремонт самостійно. Подати заяву про пошкоджене майно можна на порталі чи в застосунку «Дія». Усі деталі на e-відновлення.dia.gov.ua. Герої не вмирають. Так хотілося б вірити в це, але війна щодня забирає відважних українців. Його звали Максим Лях. Він боєць добровольчого українського корпусу на псевдо «Фрост». Він один з тисяч мужніх оборонців, які ціною власного життя виборювали мир в Україні. Максим загинув 5 травня у самому пеклі Бахмута. Проводжали у вічність воїна, якому назавжди 23 сотні людей. Із синьо-жовтими прапорами та квітами нескінченним потоком люди йдуть попрощатися з героєм. Сотні людей у вічність проводять мужнього сина України Максима Ляха. Щоб Господь прийняв його в свої оселі, щоб простив йому всякі прогрішення, вольне і невольне. Окрім матері, батька, родичів та коханої, прийшли й незнайомці, які вдячні Максиму за все, що він зробив для України. Алілуя, алілуя, алілуя. Прощалися з воїном у рідному для нього селі Топила, що на Нікопольщині. Максим Лях на псевдофрост. З перших днів війни добровольцем подався захищати рідну землю. Разом з ним пішов і молодший брат Максима Іван. Більше року брати були в пеклі найгарячіших точок. Не шкодуючи себе, вони робили все можливе задля перемоги. І ні на хвилину не боялись ворога. За декілька днів до свого останнього бою Максим врятував молодшого брата. Він витягнув тяжкопораненого Івана з поля бою. Того ж часом евакуювали, а Максим ще 8 днів під щільними обстрілами боровся з ворогом. Він 8 суток не їв, не пив і не спав. 8 суток їх не могли вивезти. Дорога одна. Туди завезти можуть, вивезти не можуть. Війна не закінчилася. Пам'ять у мого сина. Помагайте кожному військовому. Ми повинні перемогти цю нечисть. Схиляє голову перед старшим братом молодший. Там, де саме більше крові. Він мені гадав, коли я виходив з Бахмута, точніше, з позиції. Він спас мені звідси. Я вже думав, що ну, він мене відтягнув. Я пам'ятаю його взгляд, останній взгляд. Він витягував мене зуби. Він мені казав, братан, ти будеш жити, ти не вмреш. Я тебе витягну, брат. І він витягнув мене. Він пройшов ад. Я для того, щоб ви всі могли спокійно спати. Пам'ятаю його як героя. Слава просто! Слава! Слава! Провести в останню путь героям прийшли й побратими Максима. Моліться за наших дітей, за наших всіх воїнів. І тих, хто не повернеться більш ніколи. Слава Україні, слава нашим героям. Наш син Янгол, ми його відпустимо. Я знаю, що йому тепер легше. У вічність Фроста проводять навколішках. В якусь мить за героєм почали сльозити і небеса. Родина Лілії та Сергія за весь час російської агресії допомагали і допомагають українському війську. Томаківські волонтери врятували сотні життів наших захисників. Але найрідніше – життя сина. Війна несправедливо відібрала. Цю родину знала вся Томаківка, знає вся Томаківка, скільки вони всього зробили для родини, скільки для конкретно для нашої Томаківки, для всіх воїнів, і не тільки тут, і не тільки, але й на передовій. Всі знають цих хлопців і мужніх воїнів. Наша вдячність хлопцям і родині за те, що вони зробили, вона не закінчиться ніколи. Максиму тепер назавжди 23. Добровольці, вони трохи інакше, ніж мобілізовані, знаєте. Вони не шукають відмазок. Просто є завдання, вони його виконують якомога краще. Ситуація в Бахмуті складна, так що прям вийти звідти складно.
Назавжди молодий, з легкою посмішкою та безстрашним духом. Таким залишиться у пам'яті Максим Лях. Він був дуже працелюбний. Я навіть відчувала інколи, знаєте, коли спілкувалася з ним, мені здавалося, що він набагато доросліший навіть за мене, коли хотів відстояти свої погляди. І коли я дізналась про те, що він пішов захищати нас, я розуміла, що він інакше поступити не міг. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал відкритий. На пожежі у Кривому Розі загинула жінка. Сьогодні вночі на одній з вулиць центрального міського району спалахнув вогонь. На території приватного домоволодіння зайнялася літня кухня. Вогонь охопив 30 квадратних метрів, знищив домашнє майно та пошкодив дах будови. Під час гасіння пожежі рятувальники знайшли обгоріле тіло загиблої жінки. Постраждалій було 70 років. Ще один нещасний випадок стався в Павлоградському районі. Там, у селі Богданівка, загинув 53-річний чоловік. На постраждалого рухнуло перекриття будинку. Обвал стався під час розбирання споруди. Загиблого діставали семеро рятувальників. Вони за допомогою спецобладнання розпилили та підняли смертоносну дерев'яну балку, з-під якої вилучили тіло. Військовий однострій замість білого комірця. Мілан став на захист країни у перші дні повномасштабного вторгнення. Разом з побратимами боєць на псевдо-італієць звільняв від росіян правий берег Херсонщини, потім тримав оборону на найгарячішому напрямку Донеччини. Кілька тижнів тому під час операції у Бахмуті захисник отримав поранення. Нині лікується у Дніпрі. Що відбувається зараз на передовій та про що мріє військовий родом з Нікополя – далі в сюжеті. Я хочу пройтись, встати і пройтись, хоч якось. Про таку просту річ мріє зараз Мілан, військовослужбовець ЗСУ. Мінно-вибухове та кульове поранення кінцівок 36-річний чоловік отримав у Бахмуті. Нині там найгарячіше. Під час евакуації тривалий час турнікет кровоспинний знаходився на нижній кінцівці, тому під час надходження до стаціонару виявлено було синдром тривалого стиснення і виконувалась термінова фасціотомія хворому, намагалась врятувати кінцівку. Ногу захиснику медики врятували. На лікарняному йому ще не один тиждень, а він вже думає про повернення на передову, аби не прогавити ще один український контрнаступ. Торік восени Мілан разом із побратимами звільняв правобережжя Херсонщини. В листопаді їх перекинули на Донеччину. Італієць, таке псевдоубійця, зізнається, у Бахмуті ЗСУ б'ються зараз навіть не за будинок, за кожен під'їзд. Там бойня не з обох боків. Плануємо операції. Тобто як їх вибити, як бо є ж будівлі, які більш вигідніші, тобто за них треба там стояти і їх звідти виганяти, бо якщо ти заволодієш цією будівлею, тобто ти можеш контролювати 300-400 метрів. Поряд з пораненим оборонцем вже кілька тижнів його мама. Пані Наталя каже, хвилюється за сина кожен день, але навіть не думала зупиняти, коли він пішов до війська. Родина Мілана з Нікополя, який під щоденними ворожими обстрілами окупантів. Тож для бійця вигнати росіян з України – справа особиста. В перші ж дні вирішив йти захищати батьківщину, родину. Це твоє рішення, повинен. Добре. Лайки, доброго ранку. Доброго ранку сказав, відповів і все добре. За понад рік війни лікарні Дніпра стали пунктами надання оперативної допомоги і стабілізації поранених військових. Далі – евакуація та реабілітація в тилу. Роботи медики переформатовували на ходу, але система довела свою ефективність. Масивні ураження хворих, вони, як виявилось, потребують етапності. Тобто виконати великий обсяг оперативного втручання одномоментно, воно не завжди є виправданим. Лікарі звикли вже звертати увагу саме на ті травми, які можуть призводити там до ускладнень, які потребують негайної допомоги. Вдома на Мілана чекають дружина та син. Саме заради щасливого майбутнього кожної української родини чоловік знову рветься на передову. Говорить, мрія у нас одна на всіх. Щоб закінчилась війна. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал відкритий.
Та, на жаль, медики не боги і не можуть врятувати від ампутації усіх військових. На Дніпропетровщині поранених, які втратили кінцівки, протезують за сучасними технологіями. На одному з підприємств Дніпра разом з міжнародними партнерами за рік модернізували обладнання і почали використовувати метод раннього протезування. Пацієнтів консультують одразу після операції і замовляють напівфабрикат протезу. Чашу для кукси виготовляють безпосередньо на людині за 10 хвилин. За годину-півтори увесь мобільний протез готовий. Фахівці кажуть, навіть якщо ампутація вище коліна, після протезування пацієнти водять автівки, їздять на велосипедах, копають городи та грають в баскетбол. Дмитро отримав поранення на Донеччині рік тому. Уламком снаряду, що розірвався поряд, йому відірвало ногу. У Дніпрі чоловік пройшов реабілітацію та протезування. Їжджу на автомобілі, да. Дочка щаслива, жена довольна, как бы, більшого нічого не треба. В принципі, і сам доволен, що как бы, хожу. Не ползаю, не катаюся на каталке, а хожу все-таки, як-никак, но хожу на своїх двох. За сучасними європейськими доказовими протоколами пацієнт має бути в протезі якомога скоріше від моменту ампутації. Тобто, якщо раніше там чекали загоєння, то зараз вже там 3-5 хвилин дозволяється ранньої вертикалізації, навіть після зняття швів, там, на 6-9 день. Це допомагає сформувати м'які тканини кукси, прибрати набряк. Компресійна терапія суттєво зменшує або навіть в 95% випадків зовсім прибирає фантомні болі. Майже кожен п'ятий мешканець Дніпра народився в стінах цього пологового. Медзаклад, в якому півстоліття зустрічають немовлят, ремонтують попри війну. Роботи тут розпочали восени 2022 року. Фінансування з міського бюджету. Медперсонал зазначає, в нових умовах приємніше і колективу працювати, і матусям народжувати. Під час ремонту робота пологового не припинялася. За час війни тут народилося майже 1500 українців. В оновлених стінах пологового народила донечку і пані Юлія. Зараз дитинці обирає ім'я. Тут досить комфортно. Я тут з вчорашнього дня перебуваю. Все зручно, все є. Всі дівчатка підходять, в усьому допомагають. Тому жодних нарікань. За півроку в нас було дуже багато зроблено. В нас відновлені 9 пологових залів, і ми знаходимося в одному з них. І це не тільки відновлення стін, стелі, полу, а це і відновлення сучасної апаратури. В нас були поліпшені умови перебування матері та дитини. 13 палат було зроблено з індивідуальними санітарними кімнатами, де є душ, де є туалет, і де мама із своєю дитинкою може комфортно розташуватися і отримувати щастя материнства. 3D-дзеркало, крісла-кокони, світловий дощ та колони. У Дніпрі працює відділення служба раннього втручання та сенсорна кімната для діток з особливими освітніми потребами. Знаходяться вони у Центрі соціальної підтримки дітей та сімей «Довіра». У службі раннього втручання працюють з крихітками з порушеннями психічного та фізичного розвитку до 4 років. З дітьми займається команда фахівців – логопед, дефектолог, невролог, психолог, фахівець із фізичної реабілітації. На сьогодні у відділенні отримують допомогу 37 діток. Ногами оттопуйся. Ні, спіши. Ногами оттопуйся. Раз. А ось у сенсорній кімнаті працюють з дітьми з особливостями розвитку. Тут малечі допомагають відновити психоемоційний стан, запобігти неврологічним захворюванням, справлятися з фобіями та агресією. Сенсорну кімнату облаштували за підтримки ЮНІСЕФ та Асоціації міст України. Моїй дитині поставили діагноз легка розумова відсталість, тому ми звернулись до цього центру. Дитина після сеансу в сенсорній кімнаті більш зосереджена, спокійніша набагато. Нам дуже подобається, і дитині теж. Ну, звісно, не виходить іншою дитиною, але маленький результат є.
Дніпро продовжує готуватися до наступного опалювального сезону. Зараз по всьому місту тепловики прокладають замість старих тепломереж нові. Замінюють зношені трубопроводи, що провалили перевірку на профпридатність. Та оглядають труби, де взимку траплялися пориви. Такі роботи мають попередити аварійні ситуації у прийдешньому опалювальному сезоні. Готують до випробування холодами і міські котельні. Першочергово приводять до ладу насосне обладнання та котли. Так, зараз у котельні у Чечелівському районі повністю замінюють старий котел. Тутешнє обладнання виявилось найбільш чутливим до відключень електроенергії минувшої зими. Ця котельня опалює понад 120 будинків. Завдяки її оновленню теплопостачальне підприємство заощадить споживання блакитного палива. Загалом це комплекс заходів. Спочатку проводиться гідравліка, після чого починаються капітальні ремонти теплових мереж, тобто заміна аварійних ділянок. Також починається заміна і котельного обладнання, насосного обладнання, капітальні ремонти котлів, відновлення теплової ізоляції на наших мережах по всьому місту. Тобто це такий великий комплекс заходів. Починається він заздалегідь, тому що треба встигнути всі роботи завершити там до середини вересня і вже в жовтень входити на 100% підготованими. І про спортивні досягнення. Анастасія Чернокуленко з Кам'янського стала бронзовою призеркою елітного турніру з боксу гран-прі у Чехії. Майстерка спорту міжнародного класу виборола третє місце у ваговій категорії 75 кілограм. Про це повідомили в обласному департаменті молоді і спорту. На змаганнях Україну представляли 13 боксерів, 7 чоловіків та 6 жінок. Національна збірна завоювала 9 нагород і посіла друге місце у медальному заліку змагань. Шість золотих та по 4 срібних та бронзових медалей. Такі трофеї здобули дніпровські бадмінтоністи на чемпіонаті України. Він пройшов у Львові, змагалися спортсмени 2011 та 2009 років народження. Які емоції були у чемпіонів і які подальші плани мають юні бадмінтоністи, Даниїл Ніколаєнко розповість. Честь Дніпра на всеукраїнських змаганнях з бадмінтону представляли вихованці спортивної школи Олімпійського резерву імені Вавілова. Юні спортсмени вибороли 14 медалей – 6 золотих, 4 бронзи та 4 срібла. Саме головне, що ми привезли абсолютного чемпіона України, де золото взяв Воротников Жан в трьох розрядах. Это очень большой и сильный результат у нас. Вот, мы все очень довольны. До чемпіонату України діти готувалися особливо старанно. Тренування проходили два рази на день. Спортсмени ходили на заняття з задоволенням. Настрій був бадьорий та рішучий, запевняють тренерки. Владислав займається бадмінтоном 4 роки. У свої 11 молодий спортсмен мріє. Ну, я б хотів стати майстером спорту. Колись хотів би стати чемпіоном України в одиночній категорії. Мені здається, в одиночній Т1, тому це найскладніше. На чемпіонаті хлопці та дівчата змагалися у трьох категоріях – одиночній, парній та мікст. У цих змаганнях приймали участь 80 спортсменів з 11 областей України. Наші спортсмени виступили, на мій погляд, дуже вдало. Ми у фінальних іграх перемогли у 4 фіналах з 5. Після 24 лютого спортшкола Олімпійського резерву з бадмінтону взяла перерву у тренуванні на 5 місяців. Багато дітей виїхали за кордон. Але, незважаючи на це, гравці не втратили запал та жагу до спорту. Варвара – нащадкова спортсменка, бадмінтоном займається вже 6 років. Батько займається футболом, мати – гандболістка, двоє братів – хокеїсти. Коли почалася війна, всі вони виїхали до Польщі на 6 місяців. Там Варвара продовжила тренуватися. У чемпіонаті у Львові юна спортсменка виборола перше місце у парній категорії та одиночній, ставши чемпіонкою України. Перше я відчувала радість, потім, що я стільки працювала для того, щоб це збулося. Це збулося, та я буду працювати далі, щоб ще більш було нагород, типу таких.
Спортивна школа імені Вавілова вже має декілька кандидатів у майстри спорту. Один з них – Денис. Бадмінтоном займається вже більше 7 років. На останньому чемпіонаті юний переможець виборов перше місце в одиночній та парній категорії, а також 3-е місце у міксті. Але він не збирається зупинятися на досягнутому. На меті – майстер спорту. І зараз я кандидат майстера спорту, а я хочу стати майстром. Ось, і для цього, як я пам'ятаю, по возрасту U19 зайняти як мінімум 3-е місце. Ось, і, ну, це мої плани, як мінімум. Юні бадмінтоністи на лаврах не спочивають. Продовжують активні тренування і готуються до нових змагань. Данію Ніколаєнко, Андрій Сергієв, Open News, телеканал «Відкритий». Тож, перемагаємо на всіх фронтах. Разом до перемоги. Ми – мужня країна, Україна.